Ой, коли весілля, колишні чоловік Ані Лорак одружується з новою коханою. Що там відбувається з самою Ані Лорак? Нова пісня сьогодні у неї на ютуб-каналі, та ще й українською мовою, вперше за 7 років. І що з особистим життям Ані Лорак? Я не думав, що я буду записувати взагалі відео про Ані, але подія за подією змушує нас про це поговорити. Отож, поїхали! Ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписка з вас. Це ютуб-канал Ростислав Продакшн, мене звуть Ростислав Калацинський, і я без камер не працюю. Отже, поїхали, все по порядку. Спочатку я відкриваю новини і бачу, Ані Лорак вперше за 7 років випускає пісню і ще й кліп на україномовну пісню «Бачила». Там я думаю, ну буде як в Лободи. Лобода теж декілька місяців випустила пісню, але нічого не зрозуміла. Всі кажуть, пісня україномовна. Я повинен був відкрити, до речі, ви мені надсилали цей текст, тому що не зрозуміло було текст її пісні, чи це українською мовою, чи це англійською, чи це російською мовою ця пісня. Ось. Але менше з цим. Ну, Ані випустила, і з перших нот відчувається так, українська мелодика, гарне аранжування і чітке звучання, зрозуміло, текст з глибини душі. Кажуть, що Ані Лорак вирвала своє серце і написала цю пісню. Уявіть собі. Давайте послухаємо фрагмент. Я бачила ту душу, що горить, і серце розривалося ночами. Кинжал в груди. Ось так стояла і співала Ані Лорак. Щось роздирає її душу. Що ж там коїться? Ой, людоньки, зараз побачимо. Ну, кліп, ще скажу, здивував, тому що вона також одягнула вишиванку з Буковини, червоний колір. Вона представляє свої традиції в Росії, наскільки я розумію. Потім свято Івана Купала, віночки. Вони гадають, бачимо човен бутафорський, також вони створили. Ну, що сказати? Ну, неочікувано це від Ані Лорак, і видно, що вона хоче повертатися, вона повертається. Нещодавно відбулося два концерти в Одесі, два солд-аут. Пісня вперше за 7 років, це для мене дивно, тому що чому так? Можна випускати кожен рік, і взагалі варто випускати, як це можна, якщо це українська співачка. Але щось там коїться, скандал з Міладзе одразу згадується, багато хейту пішло на Ані Лорак. Я думаю, що це теж неочікуваний крок від Ані, і я думаю, що вона готова зараз до іншої хвилі хейту, навіть з України, але не знаю, хочу сказати, що ми не такі злопам'ятні. Талановита співачка, в неї красивий голос, але от її рішення, життя в Росії, гастролі, хоча і багато українців також працює за кордоном в Москві, хто може сказати. Ось, йдемо далі. Ну, Мурат, далі, після цієї пісні бачу новину. Мурат, колишній чоловік Ані Лорак, одружується на 25-річній дівчині-візажисту з Києва. Візажистку звати Лілія. Ось в неї в інстаграмі було до цього багато спільних фотографій з Муратом, але потім вона їх видалила. Люди подумали, ось чому, як відбувається, вони розійшлися. І тут на тобі обручка. І така цікава обручка, і ще й в Туреччині, і рука Мурата. Ну, принаймні, так пишуть. Ну, неочікувано, тому що Мурат, видно, трошки вже, подивіться на фотографію, постарів. 44 роки йому, а от нова обранниця, 25-річна дівчина, теж, бачите, з України. Не відстає турок від українок. Бачите, що відбувається? Ну, можемо побачити, що пишуть користувачі. Клас, вітаю, мої привітання, нарешті, малятку, будьте щасливі та кохайте один одного. Коли весілля, пишуть. А Лорак як? Невже не проти? Ви гарна пара, але хейтерів не уникнути. Даю вам максимум рік. Так відреагували підписники Лілії. Ну, Лілія теж підігріває інтерес, у неї там такі пікантні фото в інстаграмі.
Що не на одну хвилинку, як зайдеш, залишишся. Ось, ну, Лілія, вибір зрозумілий. Мурат, хлопець вже чоловік зі статком від Ані Лорак, допомогла, зробила, створила, відкрила бізнес. Бачилися ми з Муратом в Києві, коли ще Ані була разом. Вони разом обідали, ми знімав сюжет. Такий ресторан був в повітрі вже в Україні, що тільки не придумають біля їхнього будинку, і вони там були разом. Нагадаю, що в Мурата і Ані Лорак є спільна донька Софійка. Одружилися Мурат і Ані Лорак у 2009 році, а розлучилися у 2019. Щодо особистого життя Ані Лорак, то тут теж все непросто. Співачка Таяна, українська співачка, має сина. І ось її чоловік, її колишній чоловік, новий обранець Ані Лорак. До речі, Таяна колись заявляла про побиття від нього. Мало місце домашнє насилля. Чи не думала убезпечити Кароліну? Послухайте фрагмент Каті Осадчої програми «Світське життя». Якби вона мені зателефонувала і спитала, я б їй сказала. А оскільки це зовсім, як кажуть, чужа сім'я, це дєбрі. І нехай вони там живуть собі по-своєму і розбираються, як хочуть. Можливо, такого там не буде. Чоловіка звати Єгор Гліб. Ми знаємо про нього багато. Він працює, сам українець, народився в Києві, у 20 років приїхав в Москву і там займається саундом, продюсуванням і так далі. Працює з одним з найкрутіших музичних лейблів Росії Black Star, там, де Єгор Кріт і так далі. Ви знаєте, думаю, про це. Ось, ну, Чернівці, бачите, Таяна, зараз Ані Лорак, хлопцеві 29 років, як я сказав, різниця теж. 12 років з Ані Лорак, у Мурата майже 20. З Юлією отак і живемо. Ну, головне, щоб від цього не страждали діти. Отже, побажаємо сину Даніелю, Таяни та Софії, щоб все-таки одного дня вони познайомилися, оскільки Таяна казала, що знайомства не відбулося, і аби батьки навідували своїх дітей. Що тут ще сказати? А особисте життя ми побачимо, що буде далі. Ну, що з тими зірками коїться, друзі? Головне спати усім міцно. Ставте ваші вподобайки. До речі, сьогодні буде ще одне відео. Заходьте до мене на канал, ставте дзвіночки. Буде теж дуже цікаво. Ще одна українська співачка випустила дуже цікаву пісню. Проведемо аналіз. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Мене звуть Ростислав Калацинський, і я без камер не працюю. Спіть спокійно.